Олексій Данілов прокоментував своє звільнення з посади секретаря Ради національної безпеки і оборони України з великою вдячністю та патріотичним піднесенням. В своєму дописі на Фейсбук він зазначив, що працював на цій посаді протягом 4 років, 5 місяців і 24 дні, віддавши себе повністю і без сорому своїй країні. Данілов висловив глибоку вдячність долі за можливість служити Україні як у мирний, так і у воєнний час. Також він висловив вдячність президенту Володимиру Зеленському за довіру та можливість бути частиною важливої історичної події для країни. Данілов закликав до єднання та вірити в перемогу, незважаючи на будь-які випробування. Він впевнено стверджує, що російська агресія буде знищена, а українські воїни вистоять і забезпечать перемогу, вірячи у силу та майбутнє України. Олексія Данілова призначать послом. Нардеп Олексій Гончаренко в своєму телеграм-каналі повідомив, що Данілова відправлять до Норвегії. Президент України Володимир Зеленський на місце Олексія Данілова призначає Литвиненка Олександра Валерійовича, який очолював Службу зовнішньої розвідки України з 2021 року і раніше був директором Національного інституту стратегічних досліджень. Таким чином, новим секретарем Ради національної безпеки і оборони України став Олександр Литвиненко, який народився у Києві в 1972 році, має ступінь доктора політичних наук. З 2014 по 2019 рік був заступником секретаря РНБО. Від 2019 по 2021 рік очолював Національний інститут стратегічних досліджень. Олександр Литвиненко одружений і має сина та доньку. Він володіє українською, російською та англійською мовою. Ну а далі давайте поговоримо про те, що ФСБ назвала Буданова законною ціллю. Директор Федеральної служби безпеки Росії ФСБ Олександр Бортніков висловив заяву, що керівник української розвідки Кирило Буданов став об'єктом імінентної загрози для російських військ. Цю заяву прокоментував представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов. Він зазначив, що згідно з законом саме російські окупанти є законною ціллю для правосуддя, а не Кирило Буданов. Такі загрози в адресу Буданова є частиною російської агресії проти України. Юсов також зауважив, що заяви кремлівських старців і воєнних злочинців не є нічим новим. Він підкреслив, що Росія, яка веде геноцидну війну проти України, зокрема проти військово-політичного керівництва країни, видає подібні загрози не вперше. Для Буданова це не новина, а скоріше підтвердження ефективності його роботи як керівника української розвідки. А також російський суд заочно заарештував главу Служби безпеки України Василя Малюка, обвинувачуючи його за статтею 205 Кримінального кодексу Російської Федерації у зв'язку з організацією вибуху вантажівки на Кримському мосту ще у 2022 році. Його включили до федерального та міждержавного розшуку. У відповідь на це Василь Малюк відзначив, що рішення про арешт з боку кишенькових суддів Кремля не заслуговує навіть на увагу. Малюк закликав до того, щоб військового злочинця Путіна якомога швидше доправили до суду в Гаазі. В мене все, дякую за перегляд, до зустрічі.